Найважливіше, що у першому кварталі вдалося повністю виплатити заробітну плату працівникам бюджетних установ, розповіла начальник фінансового управління міської ради Ганна Бакай. Однак не вдалося проплатити енергоносії. Плата за газ і за тепло. Добувалися на 1 квітня, складаю, до 1,5 мільйона. Недостатнє фінансування відчутно у підготовці до літнього оздоровлення дітей. Кампанія стартує 1 червня. Оздоровити необхідно 51% школярів, а це більше як 3 тисячі. Таке рішення прийнято на колегії обласної державної адміністрації. Проте планка взята висока, а грошей обмаль, каже начальник відділу у справах молоді та спорту Володимир Колесник. Торік на ці потреби дітей було виділено 100 тисяч гривень, тепер лише 50 тисяч. З розрахунком 10 гривень на день при шкільному оздоровленні ми можемо оздоровити 357 дітей. Ну, звичайно, левову частку вливають організації, наметовим чином, які організовують. Говорили на виконкомі про затвердження планової мережі закладів освіти на наступний навчальний рік. Тут є певні зміни, каже начальник управління Марія Грицан. Плануємо змінити статус сьомої школи. Школи 1-3 ступеня на школу 1-2 ступеня в зв'язку з тим, що зараз немає там 11 класу і на наступний рік є тільки один клас, який більше 20 дітей. Теж ми набираємо 10 клас. І на перспективу впродовж 8 років не має перспективи набратися 10 клас. Роз'єднання НВК-10 на дошкільний заклад номер 11 і школу 1-2 ступенів номер 10. Цьогоріч, оптимізуючи видатки на освіту, управління скоротило 5 класів у школах міста. Наступного навчального року навчатиметься на 200 дітей більше, ніж торік. Тому необхідно створити нові класи. Проте цього зроблено не буде, розповіла Марія Грицан. Є інші зміни. Скорочується в наступному навчальному році 9 груп продовженого дня. Їх сьогодні 36,5 групи. Наступному навчальному році ми плануємо 29. Скоротиться так само і група позашкільних навчальних закладів, 5 груп позашкільних навчальних закладів і 2 групи в спортивних школах. Ми будемо дуже прискіпливо ставитись до роботи спортивних гуртків. У нас є великі запитання до музичної студії. Дуже великі запитання, але затверджуємо ми мережу сьогодні таку. Це є конфліктний погоджений документ, ми його обговорювали дуже довго. Мережа пропонує, що культурних закладів, що закладів освіти дуже велика, ну, розвинена, скажімо так. І це не є погано, це є дуже добре, лише держава не фінансує ті заклади. Продовж останніх 3 років жодної дошкільної групи відкрити не вдалося. Новий інвентар, ремонт груп та й загалом матеріальне забезпечення лежить на плечах батьків, наголосила Марія Грицан.